Шановні батьки, дорогі діти, починаємо наше веселе свято новорічне, яке присвячене зустрічі 2002 року, року коня. І будемо всі працювати як кінь, знаєте, щоб досягти успіхів. Дорогі мої дітки, шановні батьки, гості, вітаю вас усіх з наступаючим новим роком. Щастя вам! Здоров'я міцного, удачі всім, міг цілий грошей, щоб у кожного був, і рік достатку, щоб ви мали все, що ви забажаєте. І дай Бог, щоб найкращі ваші мрії збулися в цьому році, що прийде до нас. А вам, діти, здоровеньким рости, щасливим бути, удачі, більш наполегливо працювати, і тоді до вас все прийде. Удача, успіхи і гарні високі бали. Дітки, ми сідаємо, стоїмо і починаємо з пісні «Принц і принцеса». Пісні всюди, добре слово, щирий сміх. Подрудилися ви гарно.
дорослі, і малі. Всі трудилися немарно. Труд ваш видно на землі. Хтось садив дерева в полі, хтось будинки будував. Ну, а тато добродолі, діткам цілий рік кував. І матуся слідкувала, щоб здорові всі були. Все робила, шила, брала. Діти в радості жили. Діти вчилися старанно, щоб розумними були. Всі старалися немарно, тож пора на свято йти. Давайте, дітки, всі станемо дорогі, сніжні, світлими. Ялинку ми запрошуємо всіх на казкову тем годинку. Буде сміх, буде сміх.
давайте поукажем. Дідусю Морозе, іди до нас! Дідусю Морозе, іди до нас! Діти, встаньте, що з Діда Мороза нема? Давай! Дідусю Морозе, іди до нас! Будемо чекати Діда Мороза. А у серці радість, сміх. Я бажаю все, що не здійснилось. Всі сьогодні разом з нами, щоб новий рік стріти. Дід, бабуся, тата, мами і веселі діти. З Новим роком всіх вітаю, хай добро ведеться. І здоров'я всім бажаю, хай достаток лється. Як із рогу безконечно кожну-кожну хату. Тож вітаю всіх сердечно, це казькове свято. Ось ішов я через ліс, по стежині в полі, подарунки всім приніс, хто на святі в школі. Дякую!
ж ти гарна сьогодні, весела, красива. А де ж твої подружки, зима та сніжинки? Якось не так весело без них сьогодні. Зараз, дідусь, я їх покличу. Гей, зима і всі сніжинки, де ви? Покажіться з білим вітром без зупинки, в зал наш запружіться. Час. Я прийшов уже до вас. Зустрічі, я дуже рад.
пораду, щоб весь рік щасливим бути, треба силу вам здобути. І не трішки налінитись, а щодня трудитись, а щоб успіхи здобути, наполегливим слід бути. Тітку Ліль, не смійте, брати, краще в сніг її сховати. Кожна донечка і син досягне тоді вершин, якщо буде працювати і про власну долю дбати. Тож працюйте всі, як кінь, проженіть із серця лінь. Щастя, радості бажаю, з Новим роком всіх вітаю. Дякуємо тобі, Ольга. Гарне побажання. А тепер про Новий рік ми пісеньку знаємо. Тож давайте заспіваємо.
Thank you.
Два, и на носочки раз, два.
поздоровленнями та привітаннями. Ось, подивіться, аж два підтворби поздоровлень привезли. Зараз ми послухаємо, як ви одне одного привітали. З Новим роком всіх вітаю, щоб щасливими були. Ви чекайте нас, знаю, ми вам пошту привезли. Поздоровлення, вітання повну пошту. Діти, зараз ми давайте ще один той любимий наш хоровод у лісі.
Добре, діти. Ну, раз Хрещатик у нас буде, то ми станемо тут гарно всі і заспіваємо. Здорово!
благ і здійснення усіх ваших заповітних мрій. Будь ласка, ще слово має Галина Олексіївна. Я сьогодні була присутня на вашому святі. І ви знаєте, що не побачила класу, не побачила тих діток, що кожен день отут робиш їм зауваження. Я побачила дійсно одну дружну родину, що діти, що батьки. Я хочу від імені дирекції подякувати вам всім. Ну, перш за все, мабуть, ваша дружба з першого класу, але більш вона стріпилася, коли ви ремонт робили, коли ви переживали за дітей усякі канікули, будемо казати, і під час уроків, і під час свят. І сьогодні це дійсно свято, ну я не скажу, що підсумок, це як початок, я думаю, вашої дружби і надалі. Адже в третьому класі у вас одна вчителька. Я сиділа і думала, а от далі би передати цей колектив, він дуже маленький, 24 учні, це мало. Передати би його, у вас хороші руки, це десь більше залежить від нас, ну побачимо, як воно вийде. Від мене однієї це певно не залежить, повірте. А тому хочеться побажати, щоб вас оцей дружний колектив, ця родина збереглася і надалі. Щоб я і надалі бачила дійсно таких чудових дітей, як сьогодні, щоб це не були Діма, Ромчик на кулачних боях, а щоб були такі артисти, як сьогодні. І артисти в коридорі, і артисти в класі. В хорошому розумінні цього слова, як учні. Побажати вам всім міцного здоров'я. Здоров'я і щастя, добробуту вашим родинам. І щоб ми дійсно рік коня, рік працювали як в коні, на початку сказала. Ну вона зробила такий висновок і мали від того добре, але щоб вміли відпочивати. Так як сьогодні організували діти вам батьки, і як ви зуміли це все, теж прикрасити своїми юними талантами. Всього найкраще. Добре, а тепер спасибо. Поки не можна, а я зараз не буду.